Пожежа із загиблими на Троєщині. Зранку на вулиці Закревського, 77, горіла квартира. Про це у Фейсбуці повідомила Надія Несторова. Пожежники не змогли одразу загасити вогонь, бо не вистачило води. А коли під'їхала друга автівка рятувальників, вона не змогла наблизитися до будинку. Дорогою її перекрила машина поліцейських. Мешканку квартири врятувати не вдалося. Станом на 12-ту рятувальники ще продовжували ліквідовувати пожежу.